Художник Михайло Коробков малює з самого дитинства. Каже, мистецтво – невід'ємна частина життя. В дитинстві мене віддали в школу художню, коли мені було там років 10. Потім училище художнє, академія художня. І вже зараз в такому вільному плаванні. Тобто все життя. Іншої професії для себе не уявляв, каже чоловік. Коли закінчилась школа, мені батьки сказали, що ти взагалі хочеш робити. Я кажу, що я художник, я хочу малювати. А вони кажуть, що а ти як, ти кудись будеш поступати, щось далі. Я кажу, я нічого не знаю, просто художник. Вони кажуть, окей, стоп. Ти йдеш технічною, отримуєш технічну вищу освіту, а потім роби, що хочеш. За словами художника, мистецтво під час війни набуло іншого сенсу. Це як життя. Іноді люблю, іноді ненавижу. Це взагалі по-різному. Але от зараз, що би ти не робив, це все про війну. Або все пов'язане з війною. Всі теми, навіть як вони, навіть якщо вони відразу це не щитуються, вони все навколо війни. З місією підтримати Україну під час війни родина митців з Хмельницького їздила в Іспанію. Там презентували свою роботу на одному із фасадів будівлі. Нас запросила соціальна громадська організація культури міста Кордоба, це Іспанія. І ми там робили дуже велику роботу в історичному місті. Варто сказати, що все місто занесене до культурної спадщини ЮНЕСКО, і ця організація місцева зробила дуже великий фронт роботи, щоб нам дали дозвіл розпису на такій значущій стіні. Малювали картину на 100-метровому полотні, розповідає художниця Ольга Коробкова. Що на стіні, як ви розумієте, в ЮНЕСКО малювати не можна, і ми зробили таку якби мурал, картину на 100 квадратних метрів і з нагадуванням про Україну, про війну в Україні. Місто туристичне, щомісяця відвідує більше 10 мільйонів людей. Як для нас це дуже влучно ще раз нагадати про Україну, про те, що ми потребуємо допомоги, про те, що європейська спільнота не має забувати про війну. Ескіз картини розробляв Михайло Коробков. На роботі зображена мати і дитина. Як символ того, що все одно все перероджується, і яка би не була війна, наші діти – це наше майбутнє, і те, що ми в них вкладаємо, тобто ми несемо мир в наших руках. І так і називається робота «Мир в наших руках». Такого ще в мене не було, це перше в практиці. Розмір 100 квадратних метрів, там 12 десь на 8 метрів. Зроблена фасадною фарбою і спреєм в балончиках. У своїй роботі використовували теплу гаму патріотичних кольорів. Над роботою, каже художник, працювали 15 днів, незважаючи на погодні умови. Спочатку я зробив фасадні фарби і пішов в такий лівень, я таких взагалі, мені кажеться, не бачив. Дуже-дуже такий потужний лівень. І смило фарбу, і мені прийшлось там бігати з тряпочкою під трати. У майбутніх планах родини митців – створити серію муралів у Польщі в знак подяки підтримки українців. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.